Ужгород Ярмарковий. Обласний центр Закарпаття щорічно тішить містян та приваблює туристів рожевим цвітом сакур. На їх честь вже вкотре тут проводять і спеціальне свято – Сакурафест. Сьогодні відбулось його відкриття, а триватиме ярмарок вже аж до Великодня. Що цікавого підготували для відвідувачів, з'ясовувала Вероніка Мороз. Щорічно в цей період в Ужгород приїжджають сотні туристів, аби помилуватись цвітінням унікальних сакур. Для міста на Дужемці дерева стали своєрідним символом. На їх честь навіть організували ціле свято. Сьогодні на найдовшій липовій алеї Європи офіційно відкрили Сакурафест. В цьому році ми підібрали десь так час, і ми співставили прогноз погоди, і бачимо, що вже десь декілька днів, як сакура розцвіла, і я думаю, що на протязі 2 тижнів до святкування Пасхи сакура в нашому місті буде цвісти. Ми очікуємо велику кількість гостей. Дійсно, свято міста, всього міста, в яке їдуть туристи зі всієї України, з-за кордону, для того, щоб помилуватися, побачити сакури, сфотографуватися. Сакуру в Ужгороді люблять усі. На святковому ярмарку можна знайти собі до смаку різні вироби зі своєрідним весняним символом міста. Віночки для волосся, магніти, шкатулки, підсвічники та навіть натуральне мило. Майстриня Альона займається миловарінням вже 8 років. Створити саме це унікальне мило цвіт сакури її надихнув колір японських вишень. Це мило взагалі задумувалося як дуже ніжне для ніжної шкіри. В ньому багато масла олії ши, карите, яке дуже для шкіри. Корисно. Зараз це як наша родзинка міста, це зараз квітнучі сакури. Тобто це воно зараз створювалося саме як концепція під цей ярмарок, під нашу саме сакуру, яка цвітає, яка зараз для нас як родзинка. На набережній вихованці ужгородських шкіл розгорнули виставку малюнків та фотографій. Всі роботи, звичайно ж, зображають сакури. Хтось уявив їх на історичній батьківщині Японії, дехто малював рідні ужгородські сакури. У нас представлення фотороботи гарних сакур, різновиди, різних кольорів. Сакура стала якоюсь частинкою Ужгорода, так як у нас їх дуже багато. Вона захоплює увагу туристів. На ярмарку можна знайти і багато пасхальної символіки – писанки, свічки, віночки та великодніх кроликів. Не обійшлось, звичайно, і без закарпатського вина. Ужгородці та гості міста із задоволенням насолоджуються смаколиками, купують різні вироби, споглядають концертну програму і радіють цвітінню сакур. Дуже подобається, з великим удовольствием сьогодні посещаємо ваш фестиваль. Нравится Ужгород, цвітущий весь розовий цвіт. Дуже гарний цвіт. Ми приїхали зі Львова сюди і просто вражені красою цього міста і своєю такою атмосферою. Дуже чудово, дуже приємно бути тут, дуже позитивні враження. Чудовий фестиваль, весело, активно проводимо час у Ужгороді. Фантастичний фестиваль, Закарпаття, як завжди, воно чудово, цей період цвіте, ви бачите, ці дерева розпустилися, багато туристів. Шкода, що тільки сакури тут нема, бо присвячено Сакурафест, говорить фестиваль, а сакури щось тут немає близько. По Сакурафест видно, що може Україна гарно жити, може радуватися життю, тому треба тільки допомагати і не мішати. Організатори підготували для відвідувачів багато атракцій – концерти, фаєр-шоу, спортивні змагання, театралізовані дійства та виставку дитячої школи мистецтв. Триватиме фестиваль 2 тижні, аж до Великодня. Але цвіт сакур поволі починає осипатись, тому всім, хто ще хоче помилуватись чудовими деревами, варто поквапитись і обов'язково завітати в Ужгород.